Як ви знаєте, вчора, 22 березня, сталося два напади на офіс єдиного волонтерського центру. І сьогодні представники центру прибули до нас, аби розказати своє бачення подій, пояснити те, що, про що досі громадськість не має інформації. Зі свого боку, сподіваюся, що цей захід і інші такі заходи дозволять ситуацію таку, і не дай Боже, якщо подібні стануться, вирішити у правовому полі і зберегти і довіру до волонтерських організацій, ну і, власне, зберегти їхнє існування, не ставлячи їхню підяку в загрозу. Сьогодні з нами представники волонтерського центру Олег Бойко, Станіслав Таблуй, Геннадій Обушний та Сергій Воробйов. І до початку надаю слово пану Геннадію, будь ласка. Доброго дня всім. Вчора була неділя, звичайний волонтерський робочий день. О 12 годині у нас в цеху п'ятеро чи шестеро жіночок похилого віку плетуть кікімори. Проходить невеличка нарада по технічному напрямку діяльності волонтерського центру по озброєнням. В складі одна особа і зверху одна особа. Все. Все як зазвичай. Чи не неділя для волонтерів якось. Не рахується з ними. Цей час. Приходить людина неадекватна, досить неадекватна, яка позиціонує себе як людина, що відсиділа певний срок у тюрмі, і її не беруть на службу, але вона дуже хоче служити, чи можемо ми їй допомогти, влаштувати десь на фронту батальйон, тому що потрібно захищати батьківщину і так. Ну, ви розумієте, що офіційно таких людей вони не підлягають призову, але неофіційно є різні можливості, щоб такі люди все-таки віддали свій борг батьківщині. Ми кажемо, ну, потрібно подумати, ну, добре, я зараз привезу гуманітарку, привіз він цієї гуманітарки, аж цілий, такий, знаєте, пакет «Мрія окупанта» такий. Клітчата, така сумка. Там кілька банок домашньої консервації, хлібина, батон, отакий шматочок ковбаси і три пари шкарпеток. Всі непридатні. На склад ми їх не приймали. З'являється ще один, вони починають писати листа на фронт. Ну, начебто ситуація контролюється. Потім з'являється людина, яка певний час працювала в нашому волонтерському центрі і навіть була підписантом меморандуму про представляє організацію, яка була підписантом меморандуму про створення ЄВЦ. Ця людина спочатку спускається до підвалу, там де сидить Іра Черенкова, намагається влаштувати скандал, Ірина його відправляє, і він виходить наверх. І в цей момент, коли оці двоє письменників, що складають папір, і він, виникає люта агресія, що всі волонтери, це далі по тексту, і що ви тут продаєте книжки, продаєте шкарпетки, які якісь бабусі в'язали, привезли, а ви їх продаєте, і влаштували бізнес, гроші складаєте собі до кишені. Нічого слухати не хочуть. І розпочинається бійка. Штовханина і, ну, скажімо так, легка бійка. Одному з наших волонтерів трішки попало по носу. Але нормально. Я беру телефон і викликаю 102. Вони чують це, і дуже швидко, буквально за 3 хвилини, вони йдуть. Вони пішли, міліція приїхала, як зазвичай, хвилин за 20, розпитала, взяла пояснення, ми відписалися і все. Ну, думаю,
все нормально. Десь о 2 годині до нас приїжджають представники жіночої сотні, Корольова і Рубан, розпитують, що сталося, що, по суті розпитують, що зараз тут сталося. Поки ми з ними розмовляємо, з'являється інша група. У складі спочатку 4, потім 5 осіб. Ці особи налаштовані теж вкрай агресивно і спочатку, з самого моменту, як вони з'явилися, а залишились тільки я і Олег Бойко. Решта всі пішли. І в нас виходить так, що у ЦТУ тільки жінки похилого віку на пункті прийому, ми називаємо його ресепшн, теж сидить тільки одна жіночка, і ми вдвох залежимо. Це все у присутності і Корольової, і Рубан. Вони не дадуть збрехати, якщо я щось викладу не кажу. І отут вони намагаються вломитися у приміщення управління з надзвичайних ситуацій, тобто це у державну установу. Олег їх зупиняє, вони його б'ють. І Олег, розсічення брови, багато крові, але всередину вони не прийшли. Цього разу вже черговий управління з надзвичайних ситуацій викликає по прямому, там прямий зв'язок, він викликає міліцію, але міліція цього разу встигла приїхати до того, як усі розійшлися. І от в цей момент між нападом на Олега і приїздом міліції приїжджає Станіслав. Приїжджає Станіслав, як тільки вона його бачить, відразу вся агресія спрямовується на нього. І ми вже стояли всередині, ми бачили, що як мінімум у одного за спиною вже був такий досить пристойний уламок дошки. Олег відкриває двері, Станіслав з боєм пробивається всередину, при цьому страждають двері установи, вигнули їх. І після цього ми знаходимося всередині, вони знаходяться ззовні. Поведінка та сама агресивна і намагання штурмувати. В цей час приїхала міліція, двох упакувала. Особи встановлені. Особу людини, яка працювала свого часу на волонтерському центрі, ми також знаємо. Тобто міліція відкрила кримінальне провадження, побачимо, що з цього буде. Крім того, по першому епізоду, коли була штовханина, то один з них зайшов у цех, і жінки, вони дійсно похилі. Одна із майстринь Ленігівна, їй 75 років, вона каже, я в житті своїм не чула нічого подібного по відношенню до жінок. Каже, таких матюків, як у мені 75 років, я, каже, не чула. Оце така фактична сторона питання. Дякую, пане Геннадію, за детальну розповідь.